вас в ефірі «Тема дня». За минулий рік чорні лісоруби вирубали лісу на 12 мільйонів гривень. Такі дані Держекоінспекції. Яка ситуація із лісами в нашій області, в якому вони стані? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. А це Олег Яремко, начальник Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Я вас вітаю. Доброго дня. Отже, розпочнемо. Хто і ще що найбільше знищує ліси у нашій області? Я хотів би зразу сказати таке питання, що ви кажете, на 12 мільйонів є знищено лісів, і це дані є з екоінспекції. Хотів, щоб наші глядачі почули і зрозуміли, що в області налічується 201 тисяча гектарів лісів. Але користувачів є не тільки не одні державно-лісогосподарські підприємства, є ще користувачі агропромислового комплексу, є комунальні, є користувачі воєнні, є користувачі від залізниці, є користувачі від облавтодору. І хотів ще сказати таке, що є безхозні ліси, а це немало є, це 11 тисяч гектарів земель, тобто 11 тисяч гектарів лісу, які ніхто практично не доглядає. Вони стоять на балансі сільських рад, чи селищних рад, чи зараз ОТГ, але їх на сьогодні ніхто не доглядає. І щоб зразу почули мене і зрозуміли, з тих 12 мільйонів незаконних рубок по державних лісогосподарських підприємствах обласного управління є за 2018 рік, це є 1 900 000. Тобто 12 мільйонів, тобто це не має відношення. Десята частина. Це практично так, десята частина не має відношення до державних лісогосподарських підприємств. Я хотів би зразу зазначити, що в державних лісогосподарських підприємствах за останні 2-3 роки надзвичайно потужно працюють мобільні групи. Що це означає мобільні групи? Це як кілька чоловік з лісової охорони, і це є кілька чоловік з поліції, які йдуть наряд, які обмундировані, які з автоматами, з повному обмундируванні. Вони виїжджають в рейди, ніхто не знає, коли вони виїжджають, заходить працівник лісової охорони, і я даю розпорядження, в якому напрямку вони повинні їхати. Тобто одна людина тільки знає, куди їдуть. І, на щастя, нам за останні, практично, ще раз кажу, 2-3 роки, нам це дуже багато вдалося. Ми робимо рейди по всіх районах, ми заїжджаємо на ділянки, де йде заготівля деревини, ми заїжджаємо на ті ділянки, де йдуть посадки, зупиняються машини на землях лісового фонду, перевіряються документи, і в тому плані нам дуже багато вдалося, що все-таки самовільних рубок в державних лісогосподарських підприємствах дуже значно поменшило. Ви маєте якусь статистику порівняння з 17-м роком і 18-м, скільки було в минулому? Практично, хотів би сказати, що навіть по статистиці практично чуть-чуть менше 18-му році, але я хотів, щоб ви зрозуміли в тому плані, що власне ті рейдові бригади обласного управління і лісогосподарських підприємств лісової охорони, що власне це вони виявили, а не будь-хто інший. І хотів сказати, що в 17-му році нами передано справ до правоохоронних органів, де відкрито 30 кримінальних справ. У 18-му році нами направлено матеріалів на 40, де відкрито 40 кримінальних справ. Тому, власне, хотів сказати, що лісова охорона спільно з поліцією, де підписано угода про співпрацю, працює досить потужно. А ті от незаконні рубки, які ми говоримо сьогодні за 12 мільйонів, власне, це стосується інших користувачів. Тому на сьогоднішній день постає питання, і воно вже на сесії обласної ради вже не раз було підняте, щоб все-таки ті безхозні ліси і навіть комунальні, де лісове господарство ведеться дуже на низькому рівні, це депутати ставлять таке питання, щоб взагалі всі ліси передати під державні лісогосподарські підприємства. Тобто, наскільки у вас збільшиться площа в такому випадку? Практично 23 тисячі – це є комунальних лісогосподарських підприємств, 11 тисяч – це є так званих безхозних, це є 34 тисячі гектарів лісів. А нас, державних лісогосподарських підприємств, налічується 158 тисяч гектарів. Тому, власне, 34 тисячі гектарів лісів. І якщо подивитися по тих підприємствах інших користувачів, це від 2 до 3 тисяч гектарів. Це практично наш один підрозділ. Це не складає, і вони розкидані по області. Для нас це практично не складає великих труднощів, скажімо, привести в порядок документацію, зробити інвентаризацію і охороняти ліс, щоб тінь від інших користувачів не падала на державні лісогосподарські підприємства. В нас є коментар з Держекоінспекції Михайла Онищука. Я попрошу режисерів зараз нам показати. Він назвав свіжі дані за цей квартал цього року.
протягом першого кварталу цього року нами проведено ряд рейдів і перевірок щодо дотримання природоохоронного законодавства на території земель державного і комунального лісового фонду. Найбільш такими резонансними справами це в нас було в першому місяці справа по ДБ Кременецьке лісове господарство, де була виявлена незаконна рубка на 316 тисяч, матеріали справи передані в Службу безпеки України. На території Підгаєцького агролісу районного комунального спеціалізованого підприємства 70 тисяч 821 гривню збитки заподіяного лісу. Також березні місяці були передані справи для пред'явлення по зборі агролісу 29 тисяч, незаконної порубки виявлені порушники, матеріали передані прокуратурою для пред'явлення, щоб стягнути з порушників ці збитки. Крім того, на території колгоспу України нами було зловлено людину, яка здійснила незаконну порубку 70 дерев. Uh-huh. Склали 245 тисяч гривень. Матеріали справи з протоколами, з вилученою бензопилою передані до Бережанського відділу поліції для відкриття кримінального провадження. Отже, ми почули, що пан Михайло назвав конкретний випадок в Кременецькому лісгоспі. Чи відомо вам цей випадок і що більш детально ви можете сказати? Хочу підкреслити те, що справді в Кременецькому лісгоспі була перевірка екологічної інспекції, але акт на сьогоднішній день мені невідомо, що він є підписаний. Знаю, що оформлявся акт трошки досить затягнуто. І сума 316 тисяч, що названа інспектором екологічної інспекції, варто було б назвати не кількість дерев, варто було б назвати не стільки суму, варто було б назвати, який це об'єм є. Чи це є 5 кубів, чи це є 7 кубів, чи це є 10 кубів. Тому, власне, тут повинна була би бути конкретика, і на конкретику можна було відповісти, який, власне, об'єм. 5-7 кубометрів лісу, якщо це йде мова за період в першому кварталі, то я хотів би підкреслити те, що на сьогоднішній день ревізії обходів зроблені всіма лісогосподарськими підприємствами, і згідно порядку, сьогодні проводиться вже Бережанський лісгосп, проведений перевірка обласним управлінням, сьогодні проводиться Бучицький, і зрештою ми підемо по тих самих же слідах лісової охорони обласного управління і по Кременецькому лісгоспі. Я тоді можу ствердно сказати, що все-таки сума сумою, власне, сьогодні йде мова і не за кількість дерев, і не за суму, йде сьогодні за об'єм, який він є. Чи він великий, чи він насправді малий. Скажіть, кількість знайдених Держекоінспекцією випадків незаконних рубок відповідає дійсності реальній кількості незаконних рубок? Якщо говорити за минулий рік, 2018, то, власне, екоінспекція в минулому році перевірок не проводила. Тільки в першому кварталі вона вже провела перевірки в Кременецькому лісгоспі і мала розпочати в інших лісгоспах. А лісівники можуть виявляти більшу кількість таких незаконних рубок, чи так воно десь і відбувається? Я хочу підкреслити те, що все-таки основним хто виявляє на сьогоднішній день незаконні рубки, власне, є лісова охорона обласного управління і, власне, є лісова охорона лісгоспів. Інспекція, коли вона має там план графік, коли вона їде на перевірку, можливо, вона тоді. Але весь цей об'єм, який я наголошував за 17-й рік, за 18-й рік, практично 80% виявлених незаконних рубок – це лісової охорони обласного управління лісового господарства. 20% практично виявлено це лісовою охороною є Держлісгоспів. Інспекція попередні роки на перевірках не була. Це тільки те, що розпочато в цьому році. А в цьому році вже діють більші штрафи за незаконну рубку і перевезення лісу. Чи впливає це на кількість рубок? Як ви вважаєте, чи достатньо збільшені ці штрафи? Штрафи збільшені, звичайно, воно на пересічного громадянина чи ту людину, яка має намір зробити незаконну рубку, звичайно, вона впливає психологічно. І, можливо, хтось зразу отямиться, не буде того робити. Можливо, хтось поки на своїй власній, каже, на собі не попробує, не відчує той штраф, мабуть, не зупиниться. Але я хочу наголосити, що нами за останні два роки, повірте, що настільки зроблено роботи, що незаконних самовільних рубок просто поменшало. Але насправді вони є.
І ми робимо все для того, щоб їх припинити. Найбільше боляче те, коли якщо є такі люди в лісовій охороні, які хочуть жити по-старому і думають, що можна зробити незаконну рубку. З такими ми дуже швиденько збираємося, ми, звичайно, притягуємо до відповідальності, звичайно, ми звільняємо таких людей і, звичайно, матеріали передаємо правоохоронні органи. Скільки було звільнено за минулий рік? За минулий рік було звільнено 5 чоловік, 15 було притягнуто до адміністративної відповідальності. Зрештою, в такому плані ми і працюємо. Ми проводимо колегії щомісячні, ми проводимо наради. І планові, і позапланові. Тому, власне, психологічно треба на людей підготовити до того, що все-таки того не можна робити. І забути те, що було у попередні роки. Чи відшкодовується фінансова шкода завдана лісу? Якщо правопорушник знайдений тут же на місці, звичайно, вона відшкодовується, вона йде через суд, і шкода є відшкодованою. А якщо вона не знайдена, і матеріали направлені правоохоронні органи, які займаються, коли якщо справа завершується і є знайдена людина, то, звичайно, також через суд іде відшкодування. Якщо ні, то за минулий рік більше 60 справ розслідують правоохоронці. Тобто ці всі справи в процесі, чи є закінчені якісь? 40 справ. Та, 40, є 2 справи закінчені, решта судові справи ще в процесі. Тобто переважна більшість тягнеться наразі від минулого року? Переважно більше тягнеться і минулорічні справи, які не завершені є, і позаминулорічні справи, які є. Ну, все-таки над тим, це вже працюють над тим правоохоронні органи. Ще одна причина знищення лісів – це засміченість лісів, так? В нас є відеоматеріали, де мешканець Теребовлі Ярослав Ярошевський зазнімкував Теребовлянський ліс, вкритий сміттям. Я попрошу режисерів показати фото і відео. Дуже багато сміття знайшов він у лісі. Це, нагадаю, є Теребовлянщина. Чи знаєте ви про цю проблему засміченості, наскільки вона критична і чи поширена вона і в інших лісах? Ну, я зразу хотів би ще раз зазначити те, що все-таки лісокористувачі є не тільки державні лісогосподарські підприємства, є і інші. І хочу сказати, що наша лісова охорона працює досить потужно над тим, що все-таки засміченості не було. Навіть якщо є несвідомі люди, які це роблять, звичайно, ми прибираємо, але все-таки лісова охорона старається не допустити того, щоб, як то кажуть, охороняти від засміченості, від просто несвідомих людей, які це роблять. Коли вже є сміття в лісі, хто відповідальний за те, щоб очистити ліс від цього сміття? Його багато, зрозуміло, що це робота не одного дня. Звичайно, що питання відповідальності, якщо вже сміття в лісі є, то питають господаря лісу, питають лісника чи питають лісничого, хто, звичайно, відповідає за ту площу, за ту ділянку, за той обхід, на території якого є засміченість. Але я ще раз кажу, що якщо таке є, то, звичайно, ми прибираємо, а якщо і стараємося десь попередити, щоб його не було. Тобто лісівники прибирають? Лісівники, так, звичайно. Я нагадаю, що в соціальних мережах запустили челендж з прибирання забруднених територій від сміття під хештегом «Трештек». В нашій області також небайдужі мешканці взялися прибирати ліси і зелені території. І також це і було в Тернополі. Пропоную зараз переглянути сюжет наших колег. Перед початком толоки активісти поділилися на 2 групи. З собою взяли поліпропіленові мішки об'ємом 50 літрів для скла і поліетиленові пакети об'ємом 120 і 200 літрів для пластику, паперу й іншого сміття. Роман Череватий прийшов із донечкою 8-річною Олександрою. З собою для прибирання взяли палиці із гострими наконечниками. Я зібрала всякі бутилки, пакети, багато чого різного зібрала. Тут можна все знайти. Це все забруднює повітря. Ну, і ті люди, що не прибирають, мені здається, що вони себе дуже погано повели. З Валечею підготувалися до сьогоднішнього дня прибирання. Щоб підтримати цю ініціативу, дійсно допомогти в збиранні такого, ну, захаращення нашого лісу, зберегти от для малеч, для майбутнього. До акції долучилася продюсерка тернопільської філії Суспільного Зоряна Бойндас. Ми тут бігаємо і бачимо, що тут безлад. І, ну, вирішили прибрати, поки що це можливо. Потім почне рости трава і того сміття просто не буде видно. Таке враження, що тут цілодобово хтось сидів і кидав сміття. Інформацію про акцію у Фейсбуці побачила Адела Будкова з Чехії. Вирішила долучитися. Саша, один чоловік, написав, що
сьогодні тату акція. Тут багато смітті, багато-багато. Просто добре. Так, ми коли збираємо, ми сортуємо його окремо скло, окремо пластик і будемо здавати в пункт прийому. Окрім того, рятувальники б'ють на сполох. Мешканці області розпочали сезон спалювання сухостою, чим в першу чергу вони порушують законодавство і створюють ризик перекидання вогню, для прикладу, на ліси. Скажіть, будь ласка, про випадки пожежі в лісах. Наскільки вони поширені в нашій області? Ви знаєте, і 17-й рік, і 18-й рік, на щастя, пожеж лісів не було. І я думаю, що тут заслуга справді лісівників в тому є, що все-таки вони готуються до пожежно-небезпечного періоду своєчасно. Це обговорюють і дивляться за практично за територією лісу і дивляться ті місця, де знаходяться буквально. Приїжджають чи туристи приїжджають, чи просто пересічні люди, які хочуть віддихнути в лісі. Звичайно, це залежить від свідомості людей, щоб такого, скажімо, там і не насмітити, будемо казати, в лісі, і щоб не підпалити ліс і не нанести шкоди. Я ще раз кажу, що і 17-18 рік жодних пожеж не було. Якщо пожежі були десь біля лісу, то вони були на полях, були чи фермерів, чи приватних угідь, але в лісі їх не було. 29 березня в цьому році на сайті Держлісагентства зазначено, що на колегії обговорили питання готовності лісогосподарських підприємств до пожежонебезпечного періоду. Серед проблемних питань було, зокрема, недофінансування з державного бюджету і йшлося про недостатнє охоплення лісових масивів наземним спостереженням за лісами, в тому числі застосування сучасного телекомунікаційного обладнання. Скажіть, будь ласка, про яке обладнання йдеться, чого не вистачає, аби ефективно здійснювати контроль за відсутністю пожеж? Слід відмітити, що територія України покрита різними породами лісів. Власне, Тернопільщина переважно збільшується, є листяні ліси, які менш загоряються. Ну, хіба що можемо сказати, десь Кременеччина, де більше є хвойні, це соснові ліси, можливо, там. А, власне, найбільше пожежонебезпечна ситуація складається на півдні України, власне, тому що там ліси хвойні, жара велика. І тому на сьогоднішній день стояло питання по фінансуванню власне підприємств півдня і сходу. Тобто в нас з фінансуванням все добре, так? З фінансуванням чи нас добре. Сказати по правді, за останні 3 роки взагалі лісове господарство повністю не фінансується з державного бюджету. Якщо вернутися ще в історію, то Тернопільщина, яка відноситься до малоресурсних і малолісистих областей, вона фінансувалася від 10 до 30%. На сьогоднішній день, за останні 3 роки, практично жодної копійки цілому лісовому господарству України, в тому числі і Тернопільщини. Тобто в нас фінансування обласне зараз, так? У нас фінансування є за власний рахунок, підприємства обходяться без державного фінансування, і хіба що на місцевому рівні, це з обласного бюджету, виділяється незначна частина коштів для виготовлення правостановчих документів на нові землі, щоб збільшити нові ліси. А на колегі стояло питання по пожежно-безпечному періоду її підготовки, тому наголо зробився більше на південь і тих областей, де хвойні ліси. Скажіть, ще один момент, там було зазначено, що неналежне розслідування справ про великі лісові пожежі і немає відповідного притягнення до відповідальності. Наскільки нас дотична ця проблема? До нас воно практично відношення немає, тому що у нас пожежі, я ще раз наголошую, за останні не тільки 2, за останні 3 роки пожеж взагалі в лісі не було. Тому питання стояло, власне, за інші області, за інші обласні управління. Це також вони відносяться більше до півдня, і тому, власне,
ті справи, які були десь відкриті там, і вони не до кінця завершені, десь такі моменти звучали на колегії. Це майже практично те саме, що у нас незаконні рубки, де передані матеріали, але вони ще не завершені. Віримо в те, що все-таки вони були розслідувані і винуватці були знайдені. Стосовно відновлення лісу, кожного року відбувається певна кількість відновлення в плані територій. Розкажіть, будь ласка, скільки на цей рік заплановано і скільки наразі висаджено? Минулому році було відновлено 683 гектари лісу в області і відновлено і проведено збільшення лісистості за рахунок нових земель. Тобто, що таке лісовідновлення, що таке лісорозведення? Лісовідновлення – це ті ділянки, де вони зрубані і їх потрібно засадити, щоб ліс новий на тому місці, щоб ріс новий ліс. А лісорозведення – це, звичайно, залучені нові території, і на них потрібно посадити ліс. На сьогоднішній день 13,3% лісистості області, вона є, звичайно, малою, тому що наука дає роз'яснення, підтвердження, що вона мала бути в нашій області 20%. Нам, лісівникам, державними лісогосподарським підприємствам, зроблено за останні два роки немалий шмат роботи, власне, в тому плані, щоб надали нам нові землі. І з допомогою обласної адміністрації, з допомогою геокадастру обласного і районних, лісівниками оглянуто 4200 гектарів земель, що практично за історією незалежності такої цифри справді, не то що цифри, справді ніхто таким питанням не займався. І 2000 гектарів земель вже виготовлено правовстановлюючих документів. І в 2017 році нових лісів посаджено 61 гектар, в 2018 році 151 гектар. І в цьому році весною ми вже практично завершуємо посадку лісу. Буквально залишається ще тиждень-два максимум, і посадка буде завершена. Нами буде висаджено нових лісів 200 гектарів. І скажіть, будь ласка, ця земля сільгоспугіддя колишні? Ні, це є деградовані малопродуктивні землі. Власне, ми на сільськогосподарські угіддя повністю, навіть, як кажу, оком не кидаємо, тому що жаль і шкода на родючих ґрунтах садити ліс. На то є інші землі, де можна посадити ліс. І, власне, хочемо лише осінню 100 гектарів нових лісів додати, що ми виконали план, так званий, чи завдання п'ятирічний, що ми виконали його за три роки. Адже земель, яких ми вже оглянули, і які виготовили документи, наші є багато. Ми маємо що садити. І маємо хотів зазначити ще одне таке питання, що в нас посадкового матеріалу настільки достатньо, що за останні три роки 17,5 мільйона штук посадкового матеріалу є вирощено лісівниками Тернопільщини. При потребі кожен рік на потреба максимум це 3 мільйони посадкового матеріалу. Тому його в нас є достатньо, ми можемо продавати його на сторону іншим лісокористувачам. Зрештою, не один раз я звертався по засобах масової інформації, по телебаченню, по радіо, що хто має бажання з ОТГ чи сільських селищних рад, хто має бажання десь зробити посадку різних порід дерев, ми будемо надавати його безкоштовно. І, власне, такі акції ми робимо на сьогоднішній день, що школи, садки, якщо вони звертаються до нас, ми допомагаємо і декоративними посадковим матеріалом, і, звичайно, лісовим, якщо є така в тому потреба. Стосовно відновлення лісів, 1 квітня в інтернет-виданні «Погляд» еколог, керівник громадської організації «Екоальянс» Олександр Філь опублікував матеріал про селян, які виступили проти висадки лісу. Чи можете ви розказати про цю ситуацію і чому селяни були проти? Звичайно, такий випадок десь мав місце, але... Це було в селі Буглі Волновецького району. Це було в селі Буглі та Волновецького району. Власне, з тих земель 4 тисячі гектарів, які я казав, що оглянуто, 2 тисячі гектарів, де виготовлено правовстановлюючі документи. І от така ділянка була 2 гектари в селі Буглів. Звичайно, є законні документи, звичайно, є оформлене все, де пройшло через комісію. Тобто ця земля не належить сільській раді? Вона була за межами населеного пункту, вона була оформлена документально для Кременецького лісгоспу під посадку нових лісів. Власне, була зроблена підготовка ґрунту, і акція була досить цікавою, щоб посадити там і сосну, і березу, і вільху, і навіть з добавкою горіха чорного. Зібралося, звичайно, немало людей, більше 100 чоловік, це такий був сімейний, родинний, така акція була. І, звичайно, десь постало питання, когось, можливо, цікава та земля, не розуміючи при тому, що все-таки земля вже має власника, державне, ще раз наголошую, державне лісогосподарське підприємство з Кременця. Тобто вони просто не допустили людей. Слухи ходять, що все-таки десь там фермер зацікавлений, власне, з його подачі, з його транспорту десь там під'їхали люди і
мали своє бачення, щоб там не висаджувати. Частина лісу була, звичайно, висаджена нами, а зрештою, щоб не утворювати якогось конфлікту, ми переїхали на лісовий фонд, власне, цей лісовий фонд переїхали на зруб, і в лісі було висаджено ще чимало і дуба, і сосни, і горіха чорного. Тому тут, звичайно, повинна спрацьовувати свідомість. Можливо, хтось когось намовляє тільки те, що хтось землю забирає, але ніхто нікуди не забирає. Державні сільськогосподарські підприємства, вони висаджують, вони доглядають, щоб ліс став справжнім лісом. Не тільки маленькі деревця, які мають 20-30 сантиметрів, яких треба виростити справді як малу дитину, щоб вони стали справжнім лісом. А ліс залишається для кого? Для людей. Земля нікуди не їде, земля лишається в тому ж селі. Це буде для цього покоління теперішнього і майбутнього. Тому, власне, свідомість людей все-таки, я вірю, те, що вона спрацює на те, що шкоди ніхто не наносить. Саме головне, щоб користь була від того всім. У нас майже кінець програми. Ви сказали про те, що рекомендовано 20% території, що було охоплено в області лісом. Скажіть, коли ми можемо досягнути цієї цифри, чи є якась певна стратегія? Стратегія є така, що на сьогоднішній день і, власне, за останні 3 роки ми працюємо над тим, щоб була земля. Якби бачите, що не так просто землю взяти, і деградовану, і малопродуктивну. Якби бачите з того випадку по Бугливі, що одна людина може підбурити решти, щоб давайте не будемо садити лісу, тому що хоче використати це, мабуть, ще раз кажу, у власних цілях. Тому не так все просто, щоб збільшити лісистість. Звичайно, що щоб дійти до 20%, території чи площі потрібна дуже велика. Але я хотів зазначити, ми повинні йти крок за кроком, ми повинні збільшити нові ліси. Навіть при тому, що з цього року збільшений податок на землю, тобто ліс висаджений, він до 100 років доходу ніякого не буде давати, але все-таки лісівники роблять затрати і повинні вирощений посадковий матеріал висадити, повинні збільшити. Скільки це років буде? Звичайно, це досить багато, але ми повинні бути впевнені в тому плані, що ми хочемо його збільшувати, і ми хочемо це робити. І не тільки одні лісівники, але, скажімо, мешканці і Буглива, і мешканці інших сіл, і мешканці області повинні до того прилучатися. Дуже приємно було, що на ту акцію приїхали люди, приїхали з багатьох районів області, з самого Тернополя, з Львівщини приїхали з діточками з більшими меншими. Чесно кажу, навіть була дитинка в колясочці, яка навіть ще й ходити не вміла. Це приємно, чути, що така свідомість мешканців. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Глядачам нагадую, ми спілкувалися із Олегом Яремком, начальником Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Дивіться нас, як завжди, на телеканалі «Тернопіль». До побачення. Дякую, до побачення.